щодо ведення соціального діалогу в Україні, міжнародні конвенції Міжнародної організації праці, які гарантують нам, що ми будемо розвиватися як демократичне суспільство. Ніхто з цим не рахується. І вчергове за закритими дверима внесли нові законодавчі акти, які кардинально змінюють життя кожного з нас, які приводять до руйнації вітчизняного товаровиробника і закриття нових робочих місць. Нашим людям необхідно шукати кращої долі за кордоном. Тому закликаю всіх вас висловити свою точку зору з цього приводу, підтримати рішення Всеукраїнського віче профспілок від 16 грудня цього року і підтримати резолюцію Ради профспілок області з цього приводу.